До миру закликали молдовські студенти усіх своїх однолітків в Україні та Росії. Вони записали звернення і виклали його в інтернет. Просять молодь обох держав порозумітися. Українців називають братами та висловлюють свою підтримку у нашій боротьбі за свободу. Звернення записали трьома мовами – молдовською, українською та російською. Браття українців, ми говоримо вам правду. Тому що ми ділимо такі ж страждання, і ми є свідками, і ми свідки того ж минулого, помилки минулого боляче досі. Болі голодування і у нас, і у вас. Наші бабусі і дідусі депортировані, ваші теж. Минуле турбує нас сьогодні. Вмирають люди, але вмирають за правду та ідентичність. Внимание! Слушайте! Думаєте,